крокуючи нога в ногу, новоспечені офіцери розпочали урочистості на Майдані імені Сергія Корольова. Випускники покладали квіти до стели Героям Небесної Сотні. Хвилина мовчання та національний гімн закріпили урочистості першої локації. Хлопці пішли зустрічати своїх красун-дівчат на випускному балу. Мужні чоловіки та тендітні дівчата не могли приховати хвилювання, однак завдяки запальному рок-н-ролу показали справжній драйв. Для випускників майбутній бал був досить тривожним, було мало часу для репетицій. Які емоції та які плани на майбутнє мають військові випускники? Я вже сьогодні танцюю другий раз, але, чесно кажучи, емоції такі, як на першому балу, не так просто перетрусило. Ну, перше тільки я почула звук музики і все, ну, все відпустило. На майбутнє створити міцну сім'ю і віддати своє життя служінню України в цей нелегкий час. На майбутнє, ну, планів, звісно, багато. Але нехай залишиться це в секреті. Вони стали справжніми чоловіками. Тобто 5 років тому, коли вони поступали, напевно, це були такі хлопчики. А тут за них взялись, видно виховання, видно очі справжніх чоловіків. Завтра о 10-й ранку на території Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова відбудеться урочисте вручення випускникам дипломів та відзнак. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.